крутий свій джемпер. Ось у мене на такій стадії вже відділила я підрізи і в'яжу. Думаю тепер, що з вишивкою мені робити. Ну, колір у вас передається неправильно. Він такий в реалі, як оця піжама, такий рожево такий кораловий. Ну, тут він зовсім не такий. Ну, дівчата, взагалі він красивий. То зараз на роботі. У мене сьогодні, скажу, четвертий день пролетів непомітно. Вихідні, що я неділю майже теж не в'язала, справи були. Треба сьогодні ще докупити мені, не забути, огірків і салат, щоб досіяти. Займаємося все досадками-посадками. Дощі були нереальні, вчора цілий день йшов дощ, сьогодні хоч дощу немає, слава Богу. Так, і не жарко, скажімо так. Суботу вже обіцяють нам тепло, то тримаємося, ждемо тепла, бо ці дощі замучили. Правду кажу, дівчата, вибачаюсь, якось так, потрошку планувалося, я ж говорю, зняти відео, але нема коли мені його знімати, нема коли його в'язати, чесно кажучи, немає бажання, то якісь такі поки що будуть відео такого формату влогово-в'язальні. Хотіла тег якийсь зняти, підкажіть, можливо, хтось знає якийсь тег. Ніби на всі відповідала, бо є такі, що ну, дуже багато таких тегів, що повторюються питання, по-новому їх складають, кожен переписує по-своєму, то не цікаво, не хочеться мені відповідати. От знаєте, саме вже, як за роки ведення каналу вже багато тегів відповів, то вони тобі вже всі перекликаються, майже в кожному, як родич відноситься до твого хобі і так далі, і тому подібне. Ну, це вже потрібно, якби я знову тільки відкрила канал, то можна б раз відповісти, але коли воно у кожному влозі, в кожному тезі, то якось вже, в принципі, і не цікаво стає, то щось якось так подумати. Мені, ви знаєте, я так вибірково ще відповідаю, мені деякі буває питання не подобаються, бо є такі питання, на які в мене є така моя думка неоднозначна, яка багатьом не сподобається, то я на такі теги не відповідаю, бо не хочеться критикувати, ну, але в мене є така думка, то я і не відповідаю, пропускаю їх повз, бо не зрозуміють. У нас же, знаєте, як на YouTube, тільки треба говорити те, що хочуть чути. Ну, а в мене так не виходить. Ось такі мої справи. А так все, в принципі, нічого. В школу ходимо дистанційно. Похворіли деякі діти, то поки в нас такі справи. Дом-робота. В'яжу, як вже сказала. І отримую задоволення від в'язання. Трішки є рядності. Ну, я не знаю, я, можливо, додому його не братиму, щоб вам руки в кадрі показувати. То покажу вам. Тут його так трішки, ну, рядка не дов'язала. Кардиган. Нічого тут поки що немає цікавого. Звичайний кардиган. Регланом зверху. І все. Буде якась вишивка, не знаю, не придумала ще. Однозначно невеликі квіти оці гачком. Передумала я. Мені ідейку піддали одну, подивлюся, спробую, як воно буде виглядати, ця вишивка, або ще щось друге придумаю. Ще я не визначила, ще мені треба його дов'язати, випрати і подивитися, що буде. Трішки присутня рядність, як не стараюся тоненько в'язати, але трішки рядність присутня. Ну, то не страшне. То не біда, як то кажуть. Потрібно мені ще буде один такий зв'язати для онучкиної подружки. Ну, в'яжеться на тоненьких спицях довгенько, ви самі знаєте, як воно, дівчатка. Тоді все, я відключаюся з вами сьогодні ще. Покажу вам вдома, що мені вдалося просунути по джемберу. Покажу свою невеличку покупку пряжі. Я купила бобіну бавовни по гарній ціні. Тримаюся з усієї сили, багато цікавої пряжі, там якась вийшла Ярнард, здається, Ліно з льоном. Мене вона зацікавила, я на неї дивилась, але потім подумала, вона ніби така трошки товстувата з ефектом фламе. То в мене є зв'язана ковтинка із знаку Венус, я її майже не ношу. Оце такі наші
одяг. Худі, спортивні костюми, ось прийде жара, футболка і велосипедки. І все. Куди його носить, куди його в'язать? Мене оце чим далі там, не знаю, воно гнітить оце, ну куди його в'язать, куди його носить, вже шкаф забитий, дівчата. Я не знаю, що мені робити. І в'яжу, бо хочеться в'язати, і тим стоїть у мене вишивка, бо немає мені часу на вишивку. Ну зараз зв'яжу тільки по необхідності, буду в'язати ті плани, що планувала потихеньку, і планую влітку переходити більш на вишивку, просувати, бо мені вже самій. Мене біса, що мені немає коли з ним розпорошитися, як то кажуть, це ж треба місце. Син піде на канікули, буде мені стіл, я там поставлю станок, той, що подарували ви мені, дівчатка, хто скидався на подарунок, і буду вишивати, щоб в мене було моє місце, сина вже уроків там не буде, і я буду, бо в мене, ну, немає де. На дивані, щоб розкласти цей станок, в мене там темно, додаткового світла, ну, в принципі, ви знаєте, ну, не годиться там, не підходить. Я можу тільки в тій кімнаті спальні, там теж темно, там тільки до обід сонце світе. Після обід... А я до обід на роботі ж, до вечора, скажімо так. Так що, дівчаточка, ото такі мої справи. Планую трішки переходити на літом на в'язання. Такі, можливо, влоги теж будуть життєві. Про в'язання, про кулінарію, про консервацію. Я з Ютуба поки що не йду, ну, в такому ритмі. Будуть зрозуміти, бо і зайнятість, і якось, чи вигорання, чи нема мотивації, не знаю. Якось там, дівчата, скажу вам по-чесному, без прикрас, як то кажучи. То, що є, то є. Не маю необхідності його в'язати. Я, ще раз повторюсь, я ні рано не встаю, не в'яжу, ні ночами не в'яжу, бо це моє здоров'я. У мене тиск підскакує, у мене тоді червоні очі, капіляри. Лопаються в очах, як я за такою фігньою страдаю, як то кажуть. Було таке в мене, коли я тільки відкрила канал, я сиділа вдома, і мені так хотілося швидше видати результат, але для кого це? Ну, люди подивилися і забули. Медаль тобі ніхто не дасть, що ти не спала, ти зв'язала, тільки на випередки щось, як я швидко в'яжу. Ну, це не про мене, це не для мене. У мене якось такого немає. Я в'яжеться. Як в'яжеться, так і є, бо в'язання для мене – це не робота, це не марафон, не спринтерський, кажу, забіги, як то кажуть, а це задоволення. Прив'язала ось, скільки мені хочеться. Не хочеться, буває, сижу, втикаю в телефон, як то кажуть. Роздивляюсь, бо до телефона не доходять руки. Стала хужіше бачити, дівчата. Тепер відповідати на коментарі треба в окулярах, зливається все, ввечері так взагалі. То все в нормі вікових змін, як кажуть мої подружки з прежньої старої роботи. Говорять, колись дзвонять, як ти казала, що старість тільки не обідно. Я вже не зрозуміла. Ну ти казала, що щось про вікові зміни. А все в нормі вікових змін. Так що все змінюється, амбіції, можливо, проходять. Так що дівчатка, ну як є, так є. Це я така. Все, тоді я відключаюся. Тут вам будуть ставочки про мої квіти, руки в кадрі і косметика. Це таке. Кому цікаво, дивіться, кому не дивіться. Просто дівчатка просять показувати життєві влоги, то якось так просто перейти. Розумієте, на життєві влоги, ну, у нас немає куди, з чого показати. У нас немає ні театрів, ні музеїв, у нас немає нічого в нашому містечку. І ходити немає, чесно кажучи, куди. І кафе таких теж немає. Ну, інформативності немає, торгівельних центрів немає. Просто таке містечко. В мене є робота, дім. Ну, ще разу не показуватимеш те, що готуєш, те, що прибираєш, переш. І робота одна й те саме, в принципі. Ось такі невеличкі включення, ось такий формат. Ну, не вдається. Можливо, я би в місті жила, то більше інформативності було, більше було б, куди вийти, що показати. А так, ну... Немає. Ну нічого. Дякувати Богу, що в нас тихо, мирно. Все буде добре. Все, дівчатка, на цьому відключаюся. Дивіться далі. Паучків. Або як вони правильно, мабуть, називаються, традисканція. Ось такого, з фіолетовим трішки листочок.
сорту, потім отакі з біленьким і третій сорт ось такий білий. Дівчата, вже не раз говорила, моя казала подруга, це вже мабуть старість, коли тобі подобається. Герані. І що ще, я казала, не пам'ятаю, дівчата. А тут і ці вже подобаються і плющі, оці паучки, традисканці. Раніше його було як гною. Щось зараз так все погано вкорінюється, так росте. Раніше в школі викидають, такий негодний, принесеш його на канікули, на домашні. Мама почеренкує і несеш 5 вазонів вже по осені. А зараз якось так воно погано приживається. Ну це я купила вже готових. Буду зараз займатися. Є пусті вазони. Буду займатися пересадкою. У нас хоч на трішки вийшло після обід сонце, дощі, прохолодно. Ну, якось так. Поки ще тут не прибирала на кухні, бо буду ще тут займатися. Ось так взяла ґрунтосуміш для розсади. В Аврора на акції було. Я взяла, звичайно, знаю, що я буду підмішувати до неї такий гарний ґрунт. То, в принципі, пройде. Додав ось такий вермикуліт. Я ніколи його не додавала. То порекомендували у квітковому. Біостимулятор та розпушувач ґрунту. Ну, в принципі, цей ґрунт такий щільненький. Цей легкий. В принципі, додам. Зараз буду займатися пересадкою квітів. Побажайте мені успіху. Пересадила. Цей додивилась такий з рожевим підтон, навіть красивий. Вийшло в мене 3 вазончики. І попідживлювала ті квіти, що в мене були, підсипала ґрунту їм, змішала. Пам'ятаєте, я вам показувала чистий лист. Таке добриво в Аврора купувала. То я сюди його додавала до ґрунту, до вермикуліту і підсипала. І ті, що в мене були, що не пересажені, теж я удобрила. Спочатку на стару землю посипала те удобрення, полила водою і зверху присипала такою, ну так, я говорю, дорога земля. Така дуже вона потужна. Квіти оживають навіть ті, що збиралися вже на той світ, як то кажуть. Так, що в мене ще сьогодні по планах? Ще в мене по планах бурячок посіяти, рання встигли. Такий купила червона вишня, не знаю. Який він, новинка, спробую. Потім підсію ще укропу і купила матіолу. Матіолу я одну посію на роботі у горщик, що на вулицю виставляю. З сульфініями, з петуніями. А один посію просто під вікном. Мені так подобається, коли ввечері, влітку відкриті вікна і такий приємний аромат цих квітів. Люблю матіолу. Так, ну, з квітами справилась, займаюся прибиранням і буду.
Я вив'язала вже два мотки майже. Alize Cotton Gold. Ось трішки в мене залишилося. Дійшла я до від підрізів. Ось така відстань. Ну, як відпарити буде більше. Оце такий мій процес, який просувається повільненько, бо спиці тоненькі, трійка кубічні, але вони будуть менші, десь 2,75, ми все знаємо, дівчатка. І в'яжу в задоволенні, не хочеться випускати з рук, але скільки часу дома є, скільки й приділяю для в'язання тільки цього процесу, що в мене. В мене сталася прикрість. Пам'ятаєте, я вам говорила про спиці оці кубічні, що купувала. І мені інтернет-магазин прислав їх два комплекти. Одні 80 чи 60, а другі 100. То ви знаєте, добре, що й прислав, бо я почала в'язати на 80, передягла на 100, задоволена в'язала. Потім під час в'язання щось я не зрозумію, думаю, що відбувається, щось колепалець. Я туди, дівчата, а там зламалася спиця в процесі в'язання, я й не помітила, відломився оцей кінчик. Ну що це таке за халатність, що це таке знову за халепа мені з ними? Оце таке, дівчатка, справа. Ніде я їх не сідала, я їх бережу, як зіницю ока. Пров'язала, навіть якщо встаю, кудись мені потрібно відійти на трішки, чи глянути на кухні, що там готується, чи прання вивісити. Я все в контейнер цей, процес мене тут, і відставила. Ну, не знаю. Таке, видно, спресоване дерево. Оце мені така халепа з цими спицями, одні розчарування. Ну, попрошу чоловіка, може вдасться їх якось зашліфувати. Та й будуть, бо така біда. Що ще в мене, дівчатка, цікавого? Замовила собі бобінку пряжі. Я говорила, що замовляти не буду, я так і тримаюся. Але в інстаграм магазинів була дуже солодка ціна на нього, і мені, чесно кажучи, потрібно було. Я думала, можливо, мені не вистачить на той процес, що я почала в'язати. Ось такий магазин, не реклама, куплено за свої гроші. Вони присилають такий зразочок, хочу відв'язати і, ну, прикріпити, щоб було, так би мовити. Пряжа тоненька, це бавовна. Я думала, що мені вона підійде до тої сукні, що я почала в'язати. Але колір відрізняється. Ну, то не біда. Гарна бавовна, тоненька, знадобиться завжди. Я люблю літні речі і сірого кольору, і чорного останнім часом. То щось буде. 240 гривень, дівчата, за 600 грам. Це дуже гарна ціна. Знижка якась була, що ми тут почитаємо, була ціна 500 гривень за кілограм, як то кажуть, я не пам'ятаю. Ну, щось 240 гривень, я знаю, що я перерахувала за цю бобіну. Колір красивий, мабуть, складень 5 потрібно буде в'язати, але пров'яжу. Я ще сьогодні, в мене такий день, дівчата, якось захотілося себе порадувати. Знову дощі, знову такі якісь похмурість. І захотіла я, гортаючи інстаграм, подивитись, якась, можливо, є пряжа на розпродажу на зиму. Я знайшла, там замовила чоловікові твід, я обожнюю твід. Замовила твід чоловікові на светр. Як прийде, вам покажу, ціна дуже гарна. Мені дуже-дуже сподобалось. Так що чекаю я ще невеличку таку пряжну радість для себе. І поки що все. Ну, дівчатка, тепер я запрошую вас до перегляду моїх косметичних засобів, якщо комусь цікаво, бо
вже повторюсь, питали, знімайте влоги життєві і показуйте. Нам цікаво, такий типу жіночий щоденник дівчатка писали. То зараз я вам покажу свої засоби догляду за собою, перевірені роками, мені подобається. Хто не хоче дивитись, не дивіться на цьому, я прощаюся з вами. А хто хоче дивитися, переходь. Додавати нам крема з SPF. Зараз в мене закінчується ось такий він, я можу назвати його бюджетним, доступним корейським засобом, тональним кремом колаген. У мене 13-й колір, вистачає надовго. Тут є невеличкий SPF 15. Він уже в мене закінчується. І я його міняю на CC крем. В мене є від Mary Kay, теж мені подобається. Він дуже-дуже-дуже. Була в минулому місяці на нього акційна пропозиція. Я взяла з превеликим задоволенням, познала, що в мене закінчується мій колаген і потрібно буде крем щось брати взамін. Це теж мені вистачить його на літо. З дозатором дуже зручний, гарний крем. Ну, бо це бренд, це якість. Тут 15 SPF. Далі я використовую і вдень, і вночі ось такий TimeWise Repair крем під очі. Тут аплікатор іде металічний. Він як охолоджує, ніби розлажує, знімає набряки, так би мовити. Ну, від набряків я використовую гель. У мене є, хто зі мною давно прозорий. Блакитненький такий скляній баночці. Він дуже гарно допомагає при набряках. Потім користуюсь сироваткою із лінійки TimeWise Repair. Ось така в мене. Буває, що цю сироватку я наношу і вдень, і вночі, а буває, що цю сироватку я наношу тільки зранку, а на ніч наношу сироватку. Цю я вам показувала, бюджетна теж, в районі 200 гривень, з вітамінами С плюс Є, сироватка от такої фірми, не знаю, як вам її прочитати, купувала на мейкап, здається, чи на Єві, гіалуронова сиворотка для обличчя з вітамінами С та Є. Чого на ніч? Того, що вітамін С боїться сонця, він щоб не окислився, щоб не розклався, ну, щоб залишилась якась користь для моєї шкіри, то використовую цю сироватку на ніч. І крема. В мене є ось такий SPF 30 на день. І тому я не переживаю, бо в мене повен захист. Тут 30 є. Є ще 50, ну мені вистачає 30. І тут є 15, в принципі, моя шкіра захищена. Починаю користуватися з перших променів, бо травневе сонце, ну, а тим паче зараз у нас квітневе, воно дуже агресивне. Хто схильний до пігментації, той враз це бачить. Ось такий в мене крем денний і ще на ніч є нічний. Не взяла я з собою його там. Темніша трішки баночка, і я бачу однакова темно-сіра. Хочу поділитися з вами бюджетною покупкою, яку я взяла в нас в аптеці, відкрилась нова аптека. Я про цю фірму чула давно, я була здивована, що це Україна. Виготовляється воно в місті Ужгород, виробник товариство Моні. Ну, спробую. Тонік для обличчя з рослинним ретинолом. Мені, в принципі, він сподобався. Шкіру він не сушить, бо є такі тоніки, що не тонізують, не зволожують, а шкіру сушать. Ось такий з ретинолом, в принципі, нормальний тонік. Ціна на нього 160 гривень акційна за 100 мл, але ну, тонік достойний. З дозатором ще дуже зручно, люблю такі тоніки з дозатором, з розпилювачем. Ну, не розпилювач, а просто так воно. Видавлює, як в сироватці, не пульверизатор. Ну, в принципі, не страшно.
Оце такий мій, дівчатка, догляд показала вам, бо влог життєвий, просите показувати життєві влоги. Поділилася з вами своєю доглядовою косметикою на даний період. Пройду серію Time Wise Repair. Такий, це в мене буде таке сильний такий підтримка шкіри. Тут і в ній підтяжка шкіри, ліфтинг ефект, а потім повернусь на свою лінійку в Mary Kay, чарівний набір Time Wise. Там вийшов він новенький, його повернули, той, що був раніше, мені він подобається, бо цей, що в розових, сіро-розових баночках, був мені якось не дуже, він мені якось слабуватий. Я думала, що мені по віку, але якось якась формула в них не дуже ефективна була в тому наборі, то вони по наших просьбах, просьбах консультантів, повернули нам той склад набору, той склад косметики, який був. Кого цікаво, дівчатка, запрошую, пишіть мені, в мене буде посилання під відео в Інстаграм, кого цікавить ця косметика, можна зареєструватися і брати з 30-40% знижкою. Це дуже вигідно. Дуже часто там якісь акції. Щомісяця йде рання пташка, де можна придбати продукцію з 50% знижкою. Це я в ранній пташки взяла. Є один продукт, щаслива дюжина, там теж 50% знижки, то багато косметики я беру по таким акціям. Багато дарує компанія. Коли я замовляла Time Wise Repair, мені подарували міні такий набір по догляду шкірою. То, ну, приємні такі бонуси. І, ви знаєте, бонуси і подарунки. Вже, знаєте, ніби так думаєш і за дорого, але я не молодію. Я була відмовилася, моя куратор, лідер бізнес-групи, говорить, ну, там були часи складні, якось не могла я дозволити собі косметику, перейшла на щось, шукала таке, знаєте, більш-менш аналог. Ну, аналогів я не знайшла, просто зекономила гроші і трішки шкіру так підтримала, але бачу, що результат не той, що б я хотіла. І вона мені говорить, а що ти думаєш, помолодієш, не купляєш, ти втрачаєш дорогоцінний час, ми в себе одні, і дівчата, ну, чесно кажучи, ну, порахуйте, скільки ми тратимо на пряжу. Я колись як порахувала, коли в мене оце було повальне в'язування, коли я гребла ту пряжу, то я вам скажу, що я за місяць пряжі набрала більше, чим коштує оцей чарівний набір по акції. Мені стало погано просто. Я думала, мені це дорого, але я коли просто додала всі ці свої 4 чи 5 посилок за місяць, я зрозуміла, що я б так само могла б купити собі цей набір, ну, звісно, по ціні консультанта, і користуватися, ну, на рік мені вистачить його. А ще умивалка тут є, до складу цього набору входить очищуючий засіб, він найбільший, я ним зранку і з вечора вмиваюся вже після зняття макіяжу. Макіяж знімаю, ну, зараз я вам покажу. Так, я тут знайшла, щоб вже ж показати все. Це в нас буде денний крем, а ось такий нічний крем. Він, звісно, без SPF-фільтра, і вони відрізняються. Тут вам видно цей сірий, а це такий лавандовий. Крема йдуть з таким з дозатором. Мені дуже подобається з такою помпою, що видавлюється. Сіти її потрібно, можна до кінця надавити, можна не дуже, в залежності, як твоя шкіра всмокує цей крем. Хочу сказати, що спочатку шкірі не вистачало, я повного нажаття дозатора мені вистачало на обличчя. Зараз вже шкіра напиталася, можливо, йде перепрофілірування шкіри на весняно-літній період, вже менше їй потрібно такого живлення, то неповне надавлювання на помпу мені вистачає нанести на обличчя. Так оце набір, два креми, денний, нічний, далі тут іде сироватка, антивікова теж, ліфтинг, крем під очі, там, отак, 3-4, і йде отакий очисник. Тут 127 грам,
зовсім трішки як горох наношу на обличчя. А умивалки не взяла. Ну, Johnson Baby від голови до п'яток. Ну, мабуть, зараз їй покажу. Оце така умивалка, вона теж засіб вмивання потрібний, вона підтягує шкіру. Єдине, що я не купила тоніка, бо не було по акції, гіалуроновий тонік там класний. Ну, вже вклалася в цю лінійку, то купила такий тонік. Але обов'язково буду дивитися, як будуть акції, куплю їхній гіалуроновий тонік. Він теж must have, кращого немає. За шию не забуваю, зараз я ще добиваю, бо в мене залишилося якраз перед повномасштабним вторгненням знімали з виробництва у Faberlic оцю експерт скін активатор, омолажуючий крем для шиї декольте. Я його взяла дві штучки, оце в мене другий добиваю. Я теж з помпою, гарний. В мене на шиї такі, як то говорить, кільце Венери. В нас це родинне, бабусі, мами всіх було. І сестри в мене є, і нічого я з ними робити не можу. Вони в мене з 25 років. Тут допоможе хіба що уколи краси. Але я цього робити не буду. І просто підтримую. Да, помітно, ну що я зроблю, дівчата? Таке життя. Будемо старіти красиво, натурально. Підтримую обличчя, шию, підтримую ось таким антивіковим кремом. Ну, можна знайти там мейкап чи десь якісь аналоги, такі підтягуючі креми для шиї. Не забуваємо. Я думаю, бо в мене могла би з тих кільць, було б взагалі класно. Вона в мене в гарному стані, тільки що кільце дуже видає. І на відео воно якось ще дужче помітно. Ну, то не біда. Головне, здоров'я і гармонія з собою, дівчатка. Все, мої любі, поділилася з вами. Це я хочу поставити на кінець відео. Можливо, кому не цікаво, щоб не дивилися, ну так і зроблю, попереджу спочатку, що кому цікаво дивитися, кому не цікаво, не дивіться. Розповіла вам, бо були коментарі, дівчатка питали, показуйте нам все цікаво, життя, косметика і все таке інше. Оце такий мій догляд, такий мій вклад в свою молодість. На цьому дякую вам, що ви були зі мною, дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. З вами була Валентина, до побачення.